З поверненням позашкільних закладів до формату офлайн спортивні школи відновлюють не лише тренувальний, але й змагальний процес. Обов'язкова вимога – наявність укриття. Відділення греко-римської боротьби Дюша номер 9 зараз працює у 81-му ліцеї, де є сховище. У вихідні тут провели міський турнір з греко-римської боротьби. Це пробний старт, це, скажімо так, та робота, которая очень важна для тренеров, потому что они увидят, чего не хватает их воспитанникам. Воспитанники осознают то, над чем нужно поработать и чему нужно больше уделить внимания для подготовки к более высокостоящим соревнованиям. Міський турнір з греко-римської боротьби мав статус відкритого, що значно розширило коло учасників. До Кривого Рогу приїхали борці з Кропивницького, Миколаївщини, різних районів Дніпропетровщини. Для всіх спортсменів, які зараз знаходяться в цьому залі, це дуже великий опит, щоб наращувати, скажімо так, свою боротьбу, це треба тактика і підготовка до більших турнірів та до України, до міжнародних змагань. У складі спортивних делегацій досвідчені наставники. Групу з 6 кропивничан очолив Микола Горбань. Він нещодавно отримав звання заслуженого тренера України. У 22-му році, в вересні місяці, в Сербії мій вихованець Кулик Андрій. Він закінчив нашу школу спортивну, а зараз виступає за Харків. Вихованець він мій, як перший тренер. Він посів 3-е місце на чемпіонаті світу серед дорослих ваговій категорії 72 кілограми, за що я отримав заслуженого тренера України. Змагання проходили у 3 вікових категоріях. Найбільш принциповими вони були для борців 16-17 років, що нині готуються до чемпіонату України. Кривий Ріг представили усі профільні осередки греко-римської боротьби. Соревнования проводятся именно в нашем клубе, и я думаю, что именно наши пацаны должны забирать первые места. 5 раз в неделю мы тренировались, и я думаю, что эти соревнования мы должны забирать. Соперников, в принципе, знаем, мы все так между другом знакомы. Ну и, конечно, знаем, где нужно что-то добавить, и будет все хорошо. Поєдинки проходили за круговою системою – до 2 поразок. Абсолютними переможцями стали Сергій Яковлев і Роман Плескач із Дюша номер 5 та Іван Ельтерман із клубу «Фанат» Дюша номер 9. Представники цього ж клубу Андрій Головніков та Ілля Кривошея отримали кубки за волю до перемоги та за кращу техніку боротьби. У загальнокомандному заліку перше місце вибороли криворіжці. Друге і третє розділили гості з Новомосковська та Миколаївщини. Під час змагань кожен зміг долучитись до благодійного марафону «Єднаймось заради перемоги КР» і збору коштів на дрони для ЗСУ. Вся спортивна спільнота долучилася до марафону «Єднаймося заради перемоги». І батьки, і діти, і тренери дійсно підтримують цей марафон і залюбки при проведенні змагань беруть участь і підтримують наших військових, які сьогодні боронять нашу Україну, і побажаємо їм перемоги. Наступними відповідальними стартами для місцевих борців стане чемпіонат України у віковій категорії Ю-17. Наприкінці лютого він пройде в Тернополі. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.